Фінансові брокери під прикриттям. Працівники уявного кол-центру знімали гроші з українців та іноземців під приводом залучення їх коштів у торгах на фондових біржах. Також шахраї пропонували популярні зараз криптобіржі задля відкриття власного рахунку на інтернет-платформі. А надалі отримання стабільного прибутку. Шахрайський кол-центр викрили представники кіберполіції та СБУ. Після обшуку офісу, де працювали зловмисники, правоохоронці вилучили багато техніки, телефонів та чорнових записів. Цих речових доказів достатньо для притягнення їх до відповідальності. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.